день в Україні. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. В зоні АТО загострення. Один український військовий загинув, четверо поранені, ще четверо травмовані. Кількість ворожих атак зросла майже до сотні обстрілів за добу. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Російські загарбники з великокаліберної зброї обстрілювали Опитне, Авдіївку, Зайцеве, Світлодарськ. Нашим бійцям доводилось відкривати вогонь, щоб відбити атаки ворога. Поруч Авдіївки та шахти Бутівка, окрім того, бив танк та 120-мм міномети. В районі Верхньоторецького та тієї шахти Бутівка до обстрілів долучили міномети 120-го калібру. Складною була обстановка під Луганським, де вівся вогонь з гранатометів і мінометів, а згодом ще із 152-мм артилерійських установок. Події в зоні АТО сьогодні жваво обговорювали у Верховній Раді. Депутати сперечались, наскільки доцільна блокада торгівлі з окупованими територіями і як ставитись до активістів, які блокують залізницю на Донбасі. Причиною стали вчорашні затримання блокадників у Кривому Торці. Наша Ірина Романова сьогодні працює у парламенті, від неї дізнаємось подробиці. Іро, привіт. То до чого дійшли депутати? Олю, вітаю. Ну, сьогодні після двотижневої перерви нардепи дійсно зібралися в сесійній залі, почали з привітань, привітали одного з днем добровольця і запропонували наприкінці березня відзначати День загиблих захисників вітчизни. Ну, а спільна тема, як ти вже й сказала, яка об'єднала всі виступи з трибуни, виступи всіх фракцій практично, це були вчорашні події на сході України, затримання поліцією Донецької області, учасників блокади. Власне, погляди на ці події у представників різних фракцій кардинально відрізнялися. Наприклад, радикали, Батьківщина та Самопоміч закликали негайно звільнити затриманих, також створити тимчасову слідчу комісію Верховної Ради з розслідування цих подій і швидко прийняти закони про окуповані території, а також про переміщення товарів через лінію фронту. Прошу послухати. Наша фракція «Батьківщина» вимагає негайно прийняти закон про окуповані території. І по-третє, нам потрібно всім народам стати на захист припинення торгівлі з окупованими територіями. І помогти уряду і визначити, що у нас є окуповані території, прийнявши закон про окуповані території. Уряд має негайно звільнити всіх, кого вчора заарештував. Уряд має негайно звільнити міністра внутрішніх справ та керівника антитерористичного центру. Чому? Тому що влада вчора привела до дестабілізації українську державу. Тим часом в коаліції дії поліції навпаки виправдовували і навіть дивувалися, чому на заклики поліції здати зброю члени блокади відмовилися це зробити. Задавалися й іншими запитаннями. Прошу послухати. В мене виникає декілька питань. Якщо ми говоримо, що зброя була зареєстрована, то звідки взялися гранати? Наскільки я знаю українське законодавство, вони не можуть бути зареєстровані. Чому там було дуже багато судимих попередньо? Ну і сьогодні в Раді знову гостро постало мовне питання. Під час виступу представника опозиційного блоку Олександра Вілкула його заблокували за трибуною представники Народного фронту, оскільки він виступав російською мовою, в нього вимагали перейти на державну. На захист стала Ірина Геращенко. Вона нагадала, що на попередньому сесійному засіданні російською мовою виступали представники Народного фронту і радикали. Тому правила мають бути одні для всіх, або всі виступають українською, або нардепи виступають так, як їм зручно. Крапку цьому питанні поставив спікер Андрій Парубій. Він запропонував депутатам якомога швидше прийняти закон про виступи з парламентської трибуни виключно державною мовою. Я вніс законопроект, що всі виступи на засіданні Верховної Ради України можуть вестись тільки державною мовою. З того приводу, я бачу, продовжуються дискусії. І тому, колеги, я зараз даю доручення регламентному комітету вже в середу розглянути цей законопроект, щоб ми змогли його винести чим швидше на порядок денної сесії і законодавчо закріпити той факт, що на засіданнях Верховної Ради України можуть виступати лише державною мовою. Ну і
на цю хвилину депутати вже встигли ратифікувати угоду про вільну торгівлю з Канадою. За прогнозами, дія цієї угоди принесе в Україну щорічно до 36 мільйонів доларів прямих іноземних інвестицій. Ну і сьогодні в планах у депутатів розглянути законопроект про подвійне громадянство для чиновників. Це поки що всі новини. Олю. Іро, дякую тобі за роботу. Це була Ірина Романова з парламентськими новинами. Усіх 43 учасників торговельної блокади на Донбасі, яких ввечері затримали на залізничній станції Кривий Торець, вже відпустили. У них вилучили зброю і боєприпаси, повідомили в Нацполіції області. Там стверджують, що це затримання – контрдиверсійні заходи. Мовляв, на лінії розмежування активізувались диверсійні групи бойовиків. Є загроза терактів. До операції залучили СБУ, Нацгвардію і близько 500 поліцейських. Кажуть, напередодні відпрацьовували Торець і прилеглі населені пункти – тож перевірили і учасників блокади. У ході проведення вказаних заходів оперативно-пошукові групи співробітників Служби безпеки України було виявлено осіб, які мали при собі зброю і відмовлялися її передати до органів поліції. Вилучено 8 одиниць вогнепальної зброї, 2 предмети, схожі на гранату, а також пляшки з запалювальною сумішю, так називаємо коктейль Молотова. Всі вилучені речі і предмети направлені на експертизу. 43 чоловіка. Із цих 43, один ранній судимий за вбивство. 9 заявили, що приймали участь в антитерористичній операції, але документів ні один із них поки не предоставив. Могу сказати, утвердительно сказати, що всі люди не мають ніяких тілесних повреждень. Затримання блокадників обурило жителів багатьох регіонів. Ввечері на столичному Майдані Незалежності зібралось близько сотні людей. Вимагали від влади звільнити затриманих активістів і припинити торгівлю з окупованими територіями. У Вінниці люди протестували біля будівлі СБУ і навіть запалили шини. Мітингували і в Луцьку. Там активісти зайшли до будівлі Волинської ОДА, зустрілися з обласними очільниками Нацполіції, СБУ і головою обладміністрації. І висунули свої вимоги. Наші вимоги – це прості. Перша вимога – це відпустити хлопців, яких побили, яких закрили. Бо це смішно, що це вони робили якусь там операцію. Друга – звільнити цього Броскіна. І третя наша вимога – це на законодавчому рівні підтримати блокаду. Основна вимога, яку зараз ставлять активісти, і вони просять, щоб ми зверталися по всіх можливих і неможливих наших інстанціях, щоб людей відпустили. Люди мають право на вираження своєї думки. Вони їй сказали, ми те, що ми можемо вирішити в межах нашої компетенції, ми вирішуємо. У зв'язку із загостренням ситуації усі блокпости в зоні АТО перевели на посилений режим служби. Проводять додаткові перевірки не тільки на пунктах пропуску, а й навіть у місцях великого скупчення людей. Ці заходи тимчасові, кажуть у штабі АТО, і запроваджені винятково для безпеки мирного населення. Військові додають, на всіх КПП працюватимуть співробітники спецслужб. Вони допомагатимуть волонтерам швидко пройти перевірку і безпечно дістатися підрозділів Збройних сил. До слова, сьогодні Україна вперше відзначає День українського добровольця. Це свято Верховна Рада запровадила 2016-го. 3 роки тому, 14 березня, коли почалася військова агресія Росії, понад 500 бійців самооборони Майдану прибули на полігон у Нових Петрівцях Київської області. Там вони мали пройти військову підготовку, щоб потім вирушити в АТО. Так розпочався бойовий шлях першого добровольчого батальйону. В Житомирі на хабарі погорів заступник директора комунального підприємства. Чиновник систематично отримував відкати від місцевих підприємців за те, що передавав їм замовлення. Підрядники виконували роботи на комунальних об'єктах, отримували за це плату з бюджету, а потім ділилися з посадовцем. Його затримали на гарячому, коли він брав 20 тисяч гривень. А перед цим правоохоронці встигли зафіксувати передання іще 40 тисяч від інших ділків. Злодія в законі. Трьох його подільників затримали на Волині. Чоловік вимагав 40 тисяч доларів з місцевого підприємця. Рекетирів спіймали саме коли вони збиралися вибити гроші з бізнесмена. Відомо, що банда і раніше промишляла здирництвом і розбоєм в області. Тепер затриманим світить до 12 років за ґратами.
А в Кропивницькому СБУ викрила нарколабораторію, де виготовляли психотропні речовини. В орендованій квартирі двоє місцевих облаштували виробництво і фасування метамфетаміну і канабісу. Один з організаторів уже був раніше судимий за такий же злочин. Під час затримання в ділки вилучили обладнання і 10 пакетів готової речовини. Чоловікам загрожує до 8 років за ґратування. Вкотре переглянути тарифи на проїзд у громадському транспорті вимагали перевізники у Чернівцях. Власники маршруток і водії напередодні прийшли до міськради, щоб зустрітися з місцевими депутатами. Але обранців так і не дочекались. Порадились самі за зачиненими дверима і пішли. Підвищити ціни на квитки від 3 до 5 гривень маршрутники вимагають уже 2 роки. Мовляв, бензин і запчастини дорожчають. Але у виконкомі впевнені, перевізники лукавлять, тож про перегляд тарифів не може бути й мови. У відповідь ці погрожують. Якщо їхніх вимог не дослухаються, оголосять страйк. Мені би хотілося, б я вже сюди не ходив, бо то вже гетко сюди ходити. Ви розумієте? Хочу звільнятися і їхати за кордон на роботу, бо тому що тут нема зарплати. Надкритичний стан, надкритичний. Я вам скажу, в зв'язку з тим, що тролейбусів виїжджає та кількість, яка виїжджає сьогодні, і якщо не буде такого автобусного руху, це колапс такий в місті. У харківському аквапарку «Джунглі» вміст хлору у воді перевищує норму в 24 рази. Такі дані оприлюднили після перевірки закладу. І розпочали після того, як минулої п'ятниці через сильний запах хлору відвідувачам стало зле. По меддопомогу звернулися 20 людей, серед них і діти. 6 госпіталізували. Аквапарк закриють на 3 дні, поки триватиме розслідування і санітарні роботи. У Харкові квартира, яка належала видатним художникам і мала стати музеєм, опинилась в руках шахраїв. Нові власники вивезли всі мистецькі раритети. Як активісти відстоювали культурне надбання міста, дізнавалась Світлана Шикера. Цей будинок у центрі Харкова зводив знаний архітектор Олексій Бекетов. На початку 20-го століття квартиру номер 3 віддав своєму другові, художнику Миколі Самокішу. Тут прожило 3 покоління митців. Після смерті останнього власника, Миколи Гноєвого, помешкання мало би стати музеєм. Та тиждень тому сусіди побачили, як невідомі вивозять звідти речі. Ну от на моїх глазах это были вот упакованные, как мне показалось, альбомы художественных репродукций, ну или репродукции картин, да. Нову власницю звуть Ольга Сільне. Сусідам вона показала документи – договір купівлі квартири. А тут справжня містика. Виходить, що попередні власники підписали папери фактично вже після своєї смерті. Договор купли-продажи датирован февралем 2017 года, но я знаю, что в декабре 2016 года, то есть за 3 месяца до того, скончался последний житель этой квартиры. А його сестра ще раніше, літом 15-го року, скончалася. Поліція, яку викликали сусіду, спершу відпустила нових власників. Та пізніше все ж відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Юристи кажуть, у місті працює ціла мафія, яка буквально полює на самотніх людей. Чорний нотаріус, який видає довіреність від імені умершого людини на заключення зділки, або якби сам чоловік умерший приходить к нотаріусу і підписує договор купівлі-продажі. Та доки слідчі будуть розплутувати хитромудрі тенета шахраїв, харківські художники непокояться про долю мистецьких раритетів, які зберігалися в цій квартирі. Фактически эта квартира как вот такая вот, ну, малахитовая шкатулка для Харькова. То есть это определенный такой культурный слой Харькова. И, безусловно, это его гравюры, рисунки, какие-то эскизы. Это, ну, как бы художник без этого жить не может. Меморіальна квартира-музей мала б стати ще однією туристичною принадою та культурною окрасою міста, впевнені активісти. Повернути її тепер можна лише через суд. І тільки за умови, якщо міська влада Харкова докладе зусиль. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал «Інтер», Харків. У місті Буча на Київщині майже 40 родин стали заручниками чужого бізнес-конфлікту. Усі вони придбали квартири у новобудові, а тепер ризикують залишитися на вулиці. Суд наклав на ці помешкання арешт за позовом одного із забудовників. Більше розповість Анастасія Старовойт. Вот это помещение мы приобрели в 2015 году. Вот. И уже до сегодняшнего времени делаем здесь ремонт.
Місяць тому жінка дізналася, що пожити в новій облаштованій квартирі може навіть і не доведеться. На її помешкання наклали арешт. Така ж ситуація ще в 35 родин, які купили квартири в цьому житловому комплексі. Більшість із них – переселенці зі Сходу і Криму. Ми організувалися і прийшли в суд побачити, собственно, самого ІСАУ, йому задати питання, чому це відбувається і що конкретно у нас хоче. Ну, в заявленні вказано у нього, що він хоче нас лишити от собственності, лишити прав собственності, що вони отримують незаконно. По-хорошому говоря, ми дуже спугалися, дуже сильно. Люди з'ясували, що проблеми в них виникли через конфлікт бізнес-партнерів, які разом будували цей комплекс – Сергія Арефєва та Віталія Нелюбіна. Останній до того ж є депутатом Ірпінської міської ради. Суд наклав арешт на квартири саме за його позовом. Головна вимога – анулювати договори купівлі-продажу. За словами Нелюбіна, до суду він пішов тому, що вклав у будівництво чималу суму грошей, а назад їх не отримав. Партнери лишилися дещо винні. Я на встрече с людьми, чьи квартиры попали под арест, я предлагал выдать им всю документацию, все решения судов, объединить наши усилия для того, чтобы максимально повлиять на Сергея Сергеевича, для того, чтобы он закрыл эти вопросы, не трогая квартиры в этом доме. Если не будет услышано, я просто вынужден буду предпринимать дальнейшие шаги и дальше накладывать аресты, дальше оспаривать, аннулировать право собственности на эти квартиры. Сергій Арефєв, до якого Віталій Нелюбін має претензії, ситуацію взагалі не коментує. Втім, люди не погодилися чекати, поки бізнесмени порозуміються. Вони стали на захист своєї власності і подали апеляцію на рішення суду про арешт квартир. Наняли адвоката. У суді він наполягатиме. Після того, як люди отримали державні свідоцтва, свідоцтва про право власності, законного способу відібрати в них квартири не існує. Сам факт реєстрації житла передбачає процедуру в декілька етапів. Це нотаріальне посвідчення з одночасною державною реєстрацією. Нотаріус під час проведення своєї процедури перевіряє обов'язкове нерухоме майно на предмет обтяження правами третіх осіб. Іншими словами, чи не перебуває воно в арешті. На момент здійснення купівлі-продажу було перевірено свідоцтво про право власності, які були надані власниками, це членами кооперативу. І, власне, було отримано свідоцтво про реєстрацію цього майна, введення його в експлуатацію як житлові приміщення. Мешканці житлового комплексу також звернулися до правоохоронців, але ті ще не вирішили, як саме реагувати на це звернення. Поки що матеріали ці на вивченні в Ірпінській поліції. І ми домовились про зустріч з адвокатом безпосередньо, який писали заяву і подавали ці документи до прокуратури. Він повинен нам принести всі інші, які не вистачають тим документів, щоб подальшому прийняти якесь рішення. Поки тривають судові процеси, ремонтні роботи у будинку загальмувалися. Всі чекають, чим завершиться справа. Апеляцію розглядатимуть 19 квітня. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, Андрій Кузнєцов, Вадим Ревун, Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер. Британський парламент ухвалив Брекзит. Палата лордів погодила з рішенням Палати громад і підтримала законопроект про вихід Великої Британії з ЄС. Щойно це сталося, про незалежність від Об'єднаного Королівства заговорили в Шотландії і Північній Ірландії. Чому вони хочуть покинути Британію, розкажуть наші кореспонденти. Обидві палати британського парламенту остаточно ухвалили Брекзит. Документ розглядали від кінця січня. Тепер прем'єр Тереза Мей має до кінця березня офіційно повідомити Євросоюз про бажання Великої Британії залишити ЄС. Поки Брекзит обговорювали лорди, під стінами парламенту зібралися сотні противників виходу Британії з ЄС. У мене німецьке походження. Коли я переїхала сюди ще малою, мене часто запитували, як так могло трапитися, що в Німеччині запанували нацисти. Ну, тепер англійці знають, як це відбувається. Ось так, як тепер. Влада і політики взяли гору над людьми. Щойно стало відомо, що обидві палати парламенту ухвалили вихід з ЄС. Про вихід вже зі складу Великої Британії заговорили в Белфасті. Лідер впливової націоналістичної партії Шин Фейн пообіцяла ініціювати проведення референдуму. Брекзит назвала економічною катастрофою. Влада Британії нас не чує. Вони відмовляються виконувати свої зобов'язання. Брекзит стане катастрофою для нашої економіки, катастрофою для жителів Ірландії. Тому ми маємо якнайшвидше провести референдум ірландської єдності.
Ідею з референдумом Белфаст підхопив в Единбурга. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен пригрозила Лондону повторним референдумом щодо незалежності. Його можуть провести вже восени наступного року. Нагадаю, більшість шотландців виступили проти Брекзиту. Я можу підтвердити, наступного тижня я звернуся до шотландського парламенту, щоб там домовилися із владою Британії про ухвалення закону, який дозволить провести референдум щодо незалежності Шотландії. Замість того, щоб грати у політичні ігри щодо майбутнього нашої країни, уряд Шотландії має надавати якісні державні послуги своїм громадянам, адже політика – це не гра. Законопроект про Брекзит ще має підписати королева Єлизавета ІІ. Вже після цього прем'єр Тереза Мей зможе активувати 50-ту статтю Лісабонського договору про вихід королівства з ЄС. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер». Туреччина зупинила дипломатичні відносини з Нідерландами, заборонила в'їзд до країни послу Нідерландів і скасувала всі заплановані зустрічі на найвищому рівні. А віце-прем'єр Туреччини заявив, що, ймовірно, Анкара перегляне угоду з Євросоюзом про міграцію. Конфлікт розпочався після того, як Нідерланди не впустили до країни міністра закордонних справ Туреччини. Анкара звинуватила Гаагу в нацизмі та ксенофобії. Потужний сніговий шторм накрив східне узбережжя Сполучених Штатів. Штат Вісконсин замало першим. Снігопад супроводжує шквальний вітер. Негода вже ускладнила рух автотранспорту. Влада попередила 50 мільйонів американців про бурю. Рекомендували закрити школи і державні установи. Жителі Нью-Йорка скуповують у магазинах продукти і лопати. Ну, а поки на схід США повернулась зима, на західному узбережжі розпускаються квіти. У Каліфорнії береги озера Ельсинор вкрилися помаранчевим килимом. Тисячі людей приїздять сюди спеціально, щоб сфотографуватись на фоні цієї краси і зібрати букет. На узбережжі озера Онтаріо, це штат Нью-Йорк, інша дивовижа. Там з'явився дім снігової королеви. Рульки вигадливої форми повністю вкрили один із будинків. Крижаний орнамент також прикрасив дерева, загорожу і навіть сходинки. Усе через сусідство з водоймою. Холодні вітри принесли з озера вологу, яка перетворилась на товстий шар льоду. У Запоріжжі патрульні врятували від загибелі косулю. Дику тварину майже в самому центрі міста ледве не розірвала зграя собак. Як опинилась беззахисна істота в мегаполісі і що з нею буде далі, розкажуть наші кореспонденти. Ну, куси тоді. Ну, а чого стісняться, якщо вкусно? Отак, отак. Отак, куси. Вкусно? Волонтерка Олеся своєї радості не приховує. Перед приїздом журналістів поранена косуля сама піднялася на ноги. Тож є надія на одужання. Адже, зі слів дівчини, травми у тварини досить тяжкі. Один пластир – це 10 на 20 сантиметрів. Ну, тобто, ранова поверхність у неї 10 сантиметрів, мабуть, 40. Тому пластирів потрібно багато. Ми заказали зараз, от на 2 тисячі заказали їх, тому що вони знаходяться в Києві. Ми не знайшли у нас нігде більше. Джозеф, саме так назвала Олеся свого опікуванця, став жертвою нападу зграї собак. Вони кинулися просто рвати косуля у хащак на березі Дніпра. Це побачив рибалка і викликав поліцію. Власне, патрульні і відбили тварину від оскаженілих псів. Та потім розгубилися, що робити з косулею далі, радилися із зоозахисниками телефоном. Ми не стикалися. Це перший раз саме в Запоріжжі. Ми не стикалися з такими тваринами в центрі міста. І навиків надання допомоги тваринам нам теж не викладали. Тому це вже на рівні інстинктів або якихось знань, а також рекомендацій, які нам надавали саме дівчата. За день до нападу Джозефа бачили в одному з парків у самому центрі міста, каже Олеся. Волонтери хотіли самі відшукати тварину та відвести на хортицю. Адже саме звідти молода косуля перебралася до міста. Утім, не встигли. Тварина сама перепливла Дніпро і опинилася у серці мегаполісу. Працівників заповідника це не дивує. Взагалі копитні дуже-дуже непогані пловці, тому для косулі мігрувати на значній відстані через річку, через якісь водні прегради – це абсолютно не проблема. Цей випадок такий цікавий в тому плані, що косуля себе вже достатньо вільно почувала в міському парку. Та мігрують у цій місцині не тільки косулі, а й зграї з дичавілих собак, які фактично
щорічно тероризують тварин на Хортиці, кажуть у заповіднику. Дедалі частіше тут знаходять розірваних тварин. І бродячі собаки, насправді, вони згуртовані і надзвичайно розумні. І поводять себе інколи, ну, вчені кажуть, що навіть більш агресивно і більш розумно, ніж це роблять вовки. Коли Джозеф одужає, волонтери відвезуть його на Хортицю у Плавні. А тим часом зоозахисники та науковці заповідника вже подумають над тим, щоб створити тут відповідний реабілітаційний центр саме для диких тварин. Адже, як виявилось, потреба у цьому є, а відповідних фахівців немає. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Ну, а в нашій інформаційній команді фахівців не бракує, тож випуск о 17:40 дивіться оперативно і про найголовніше. Побачимось.